Волонтерський хаб створили на Кіровоградщині. Об'єкт можна назвати стратегічним, бо об'єднує одразу три цехи. Люди налагодили плетіння сіток та шиття теплого одягу для бійців. А ще там виготовляють лікувальні чаї та поживні смаколики. Допомагають українським захисникам разом і місцеві, і вимушені переселенці. Більше про надійний тил у сюжеті Олени Бринзи. І на Херсонський напрямок, і на Донецький напрямок, і на Харківський, на Куп'янський. Куди хто приїжджає, кажуть, оце ми спакуємо, тоді оце ж воно вистигає, потім ми це пакуємо, і хлопці приїжджають. Вони з різних напрямків приїжджають. Пані Тетяна випікає печиво для українських захисників. Тут, на волонтерській кухні, в помічній готують усе. Від сухих борщів до горіхових коржиків. Є й веганські страви. Ми тут для наших хлопців виготовляємо борщі, супи, чаї, вітамінні набори. Ну, те, що вони потребують, вони нам замовляють, і ми для них робимо. Волонтерський хаб у Помічній об'єднав майже сотню небайдужих людей. Тут і місцеві, і вимушені переселенці, у більшості рідні на фронті. Ми в'яжемо сітки для ЗСУ. Так як у мене син військовослужбовець, мені хочеться хоч що-небудь зробити для ЗСУ. Якщо я буду тут в'язати, значить я збережу когось життя, хоч одного, хоч двох з бійців. Це буде дуже добре. Сітки у нас плетуть переважно люди, переміщені особи, їх більшість. Ось майже два роки вони теж... Тільки переїхали, вони сюди почали, вони ходять в системі. Дуже велике їм дякую. У мене з рідних син на Авдіївському напрямку, 110-й бригаді, артилерійський дивізіон. У мене брат двоюрідний, теж на Авдіївському напрямку. У мене є зять, теж воює. А це вже волонтерський цех з пошиття теплого одягу для захисників. Понча, фліски, термобілизна. Тканину збирали з усієї України, з усіх бабусиних скринь. А потім почали за потреби. Пішли футболки, теплі штани, термобілизна. Зараз розширили асортимент. Подушки із холофайбера 40x40, які не впитують вологу, які легко лягають у спальний мішок. Швейні машинки збирали по всіх хатах. Ці три волонтерські цехи працюють невпинно, аби якнайшвидше закрити замовлення українських бійців. Оце зустрічаєш, дивишся в формі, і душа плаче, тому що вони наші діти. І ми дуже хочемо, щоб вони повернулися якнайшвидше, всі живі й здорові, до своїх сімей, до батьків. З вірою в перемогу з Кіровоградщини. Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.